У селі Острів'я Шацької громади до цього часу збереглося і навіть процвітає старовинне ткацтво. Через хату у селі стоять верстати, на яких острів'янські ткалі чуть килими на підлогу, рядна на постелі, навіть рушники та штори із різноманітними візерунками. Вироби волинських майстринь нещодавно побували на виставці у Німеччині. А во, втикається в цівку, а цівка втикається в човник. Ага. Закладається. Ага. І тоді вже ще. Нічого. Вона, бачите, як крутиться? Щоб крутилося. Ага. Натиснула на підножку, щоб, бачите, така я стала. Щоб видно було, куди кидати човника. І пішов човник. Прихнопнула то ляда. Ага. Ляда і прихнопнула. А тут то бердо. Як, щоб з тієї сторони, то вже на другу підножку, на лівою, вже з тієї сторони. А то клітка. Ну, міряємо такі, хто хоче ширші, хто по два рази оттикає, хто вже собі як хоче, там підбирає ті. Угу. То ж то трапки ті, що хоче, ходимо, носимо, їх поріжемо, ще й ходники начемо. Угу. І ходники по 20-30 літ ще лежать на підлозі. Але то ж то без ні коври, без ГМО, все своє. Багато років воно так було закинуте. Померла моя мама, а та основа була, основа не було. І в мене така подружка була, а я кажу, давай вичем ходники. І ми з неї почали, накидали там в хати в її мами. І з того часу і вже всі стали до нас приєднуватися, всі стали знов ткати. Бо ти старіші вже так, як то дійшли люди, а ми так, як то вже нове те покоління. А після нас не знаємо, чи ще хтось буде є. Ні, насправді ми не в музеї, і це не експонат, а цілком робочий ткацький станок, який примандрував у наш час від прабаби Лілії Верчук. Йому добре сотня років, але він може прослужити ще століття, а то й більше. То основа береться і ляная, то нитки меланжові. На ходники беруть і меланжеве, і просте ляное, хто і красять, і катушки, і десятий номер. Якщо нитка тонча, тут береться бердо щемкіше. А якщо нитка грубша, бере сивкіше. А сивкіше, значить, воно такі тросточки. Там ми вам покажемо деревляні такі тросточки є. Бо то такий залізний, тим бердам теж, вже їм може по 150 років. Оце, так? Екскурсію нам по цьому унікальному селі Острів'я провів фольклорний гурт «Острів'яночка». Саме жінки з цього гурту і ткуть за старовинною методикою килими і намагаються популяризувати стародавні місцеві ремесла. Ось, до прикладу, їхні вироби нещодавно побували на виставці у Німеччині. А ще острів'ян навідала делегація з Норвегії. Зараз ми знаходимося у хаті Галини Кузьмич. Світлиця немов з картини. Рідко де таке можна побачити. Я зійду з полустанку на тиху стежину, де знайома вербичка без мене зросла, і піду через поле квітучим роздолям до столиці дитинства, до мого села. Сама штопила. Ще як замуж вийшла, сама вишивала штори тієї, так само то штопане, то вишити. Сама ткала на тому, на верстаті такому, і ті салфеточки, і ті ручники, і пудзорники, і наволочки. А тяжко пташки ці виткати саме? Ні, там накидаються, тільки закладати нитками, не мені тяжко, тільки треба шурупати головою, щоб не того, не попутати. Кольора і нитки, і все, а так, обикновено, так як ходники, тільки на 4 тих ціпки, ходники на 2 ціпки, а то на 4. А хто вас навчив ткати? Матері запокійні, ще в юності, що були, ще дівчиною була, то і ткали, і радюшки так само, і ну все. І полотно, і на радюшки, як у нас кажуть, і на мішки, на все. Бачите, які білки? Ага. Білочки, які є. Ага.
там білочки, де там пташечки. Де ви берете оці малюнки? Там, от, я самі, знаю, самі, колись, самі, так, то що самі писали, все записане. В зошитах на тому. Ще матері наші так писали, писали. Ще ти її зошити десь, якби по когось ти, що ткалі, що колишні, ще ж воно є їх, ще плусачих бахи є, ще воно пописане. В цій хаті не знайдеш купленого рядна. Тут кажуть радюшка чи ходника. Усе ткане та вишите. Ото в Райдугі називалося. В Райдугі, так? А ваша тут Райдуга підобрана. Uh-huh. То вже називалася в Райдугі. Ваша бурка чия? Мати, мамина. І я її не перешивала. Вона яка, я не знаю, вона ж худа була, чого хіба вона перешила колись. А скільки її років? Ой, то всім там більше як по 100. Матері 88 років, а то ще ж не мати ткала, а ще її мати. Сто буде, хто знає, більше. А ось ця хата належить місцевій пенсіонерці. Бабця зараз проживає з дітьми та онуками, а хату віддала ткалям. Тут розміщена снильниця. А думає, що це таке? То називається снильниця. Сюди сниється ниточка отая, щоб потім її на верстаті ткати. Ото ляна нитка. Це хата моєї бабусі, бабуся Тетяна. Вона зараз проживає зі своїми дітьми і з усіма внуками. І ми просто попросили оцей будинок в якості того, щоб нам показувати оці свої традиції і все. І коли недавно до нас приїжджали ото такі гості, оці волонтери з Норвегії, і ми їм також тут це показували. І я питала в сестрички своєї троюродної, тут вони в мене тут три, вони в мене тут всі родичі, але і безпосередньо в Юлі питала, чи можна взяти вашу хату, скористатися. То вона казала, я буду дуже рада, що, буду дуже рада навпаки, і мені дуже приємно, що я ті українські корні і маю коріння, і що наша хата ще якраз посприяє трошки тим традиціям. Старовинний одяг неодноразово хотіли купити колекціонери, але, як кажуть острів'янки, нехай їхній одяг поки що буде з ними. Позбиралися дівчата у ліс по квітки, порозходились по лісі, стали рвати цвітки. Порозходились по лісі, стали рвати цвітки. Всі дівчата рвуть цвіточки, а одна не рве. За милим вона скучає, що до війська йде. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Що до війська йде.